Присяга Геннадія Кирнеса, нові депутати та масовий пікет під стінами міської ради. Пройшла перша установча сесія міської ради 7-го скликання. Менше ніж через місяць після виборів новопризначені депутати зібралися на сесію отримати свої посвідчення. Геннадій Кирнес, в свою чергу, отримав посвідчення міського голови. Таким чином він став першим очільником Харкова, який вдруге поспіль обіймає посаду міського голови. Традиційні слова «служити народу» від мера. Я Кирнес Геннадій Адольфович. Осознавая свою высокую ответственность, торжественно присягаю, что буду преданно служить громаде и народу Украины, неукоснительно соблюдать Конституцию Украины и законы Украины, содействовать воплощению их в жизнь, защищать права, свободы и законные интересы граждан, добросовісно виконувати свої должностні обов'язки. Кирнес пообіцяв не допустити політики в залі, а обговорювати лише питання, які торкаються життєдіяльності міста. При цьому зазначив, що більшість в новому складі міськради – 57 чоловік з партії «Відродження». А це означає, що ця більшість і може пропонувати на посаду секретаря міської ради свою людину. Кирнес запропонував проголосувати за Олександра Новака, який, нагадаємо, до цього також 5 років обіймав цю посаду. Тож таємним голосуванням Новака знов обрано секретарем. Варто зауважити, що і блок Петра Порошенка «Солідарність», і партія «Наш край» також проголосували разом з «Відродженням» за Олександра Новака. У свою чергу, 13 депутатів від об'єднання «Самопоміч» взагалі не приймали участі у голосуванні, оскільки вважають, що секретарем повинна стати людина від тієї партії, яка посіла друге місце на виборах, тобто людина від «Самопомочі». Крім того, депутати проголосували за склад комісій та за голів постійних комісій. Скандальне питання декомунізації на першій сесії не розглядалося. Кирнес запевнив, що через отримання широкого розголосу питання перейменування вулиць будуть розглядати на наступній сесії у п'ятницю, а питання щодо перейменування районів поки не виноситимуть на порядок денний. Питання, зв'язані з перейменуванням районів міста Харкова, а іменно Орджонікідзевського, Ленінського, Дзержинського, Октябрьского района, рассматриваться не будут. Почему? Потому что мы будем изучать дальше общественное мнение с учетом интересов всех заинтересованных сторон. Не только выкрики активистов или их позиция, и не только наша позиция, а мы имеем сегодня уже и проведенные исследования, где люди поддерживают большинством своим, чтобы не было переименований, но учитывая то, что мы обязаны это сделать в соответствии с законом, я принял решение о том, что вопросы, связанные с переименованием районов, будуть розглянуті позже. Варто зауважити, що під час сесії під стінами міської ради проходив пікет, через який навіть журналістам було важко потрапити в приміщення. Крім того, будівлю охороняла велика кількість правоохоронців. Працівники мас-медіа-зв'язку Харківщини сьогодні приймали вітання з нагоди професійного свята – Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. З цього приводу облдержадміністрації відбувся урочистий прийом. Через хибне повідомлення про замінування будинку рад прийом сьогодні довелося переносити у часі. І від голови облдержадміністрації Ігоря Райніна і голови облради Сергія Чернова працівників ЗМІ поздоровили директор департаменту масових комунікацій Вікторія Анопольська і керівник прес-служби обласної ради Володимир Дягілев. Сьогоденне життя важко уявити без засобів масової комунікації і інформаційних технологій. І їх бурхливий розвиток – невід'ємна ознака сучасності. Нині у житті держави кожна її громадянина відчувається роль ЗМІ і зв'язку, оскільки без них неможливий прогрес суспільства, його економічне зростання та досягнення світових стандартів демократії, зазначили на урочистому прийомі. Важко переоцінити вклад робітників телебачення і радіо в розвиток нашого регіонального телебачення. Ми всі привикли бачити картинку і бачити тих, хто працює у кадрі. І мало ми згадуємо тих, хто працює за кадром, тих, хто, напевне, створює той продукт, який ми тоді вже віддаємо телеглядачу. І сьогодні у цій залі ми хотіли зібрати людей, яких мало хто бачив у кадрі, але які докладають надзвичайних зусиль для того, щоб працювало наше телебачення і радіо, для того, щоб воно заходило у кожну домівку. А ти мені председателя областного совета Чернова Сергея Ивановича, от имени депутатского корпуса хочу в первую очередь поздравить вас с праздником.
поблагодарить за всю работу, за наше тесное сотрудничество, за тот вклад, который каждый из вас, каждый коллектив делает и в развитии телевидения, и в информировании членов наших громад. Кращим працівникам радіо телебачення зв'язку вручили відзнаки облдержадміністрації і обласної ради. Серед нагороджених і два співробітники телеканалу «Р1», заступник директора з виробництва та розміщення Артем Шевченко і випускаючий редактор Олексій Можейко. Для мене робота на телевидении – це все. Ну, как бы, понятное дело, что отличается от гайки на заводе, это то, что какие-то элементы творчества все-таки присутствуют, и как-то без этого для меня лично было бы тяжело. В моей работе важна усидчивость, стремление всегда обучаться, ну и терпение. Ну, опять-таки, обучаться надо всегда, не останавливаться. Это важно. А подарунком для всіх учасників свята стало музичне вітання від переможців вокальних конкурсів. Лідер радикальної партії Олег Ляшко привітав селян з професійним святом. В День працівників сільського господарства політик особисто відвідав одне з сіл Київської області та висловив слова подяки та підтримки людям праці. Я сам сільський хлопець і сам селянин. Я хочу всіх селян привітати із святом Днем працівників сільського господарства, побажати їм здоров'я, благополуччя. І зроблю все залежне, щоб людина праці в Україні цінувалась, була в пошані і мала максимальну підтримку держави. Ляшко побував на фермі, поспілкувався з тамтешніми працівниками та пообіцяв зробити все, щоб їхня праця гідно оплачувалась. На думку радикала, сьогодні влада приділяє недостатньо уваги селу та робить життя його жителів нестерпним. Скільки цей пайок сьогодні коштує? Копійки. Нічого не коштує. Прийшли з мішком отут грошей, стали біля отам трактора, скупили ті паї за копійки, потім китайцям за мільярди перепродали. І на рівному місці вас обібрали, нічого не робили і стали мільярдерами. От чому я проти продажу землі, тому що ця земля повинна годувати вас, ваших дітей, ваших онуків і правнуків. Почути чарівне звучання одного з традиційних українських народних інструментів змогли усі, хто прийшли до будинку органної камерної музики. Там відбулися вечори бандурної музики. Ініціатор цього культурного заходу, викладач Харківського музичного училища Лариса Панова, говорить, головна мета вечорів бандурної музики – налагодити зв'язок між юними та професійними артистами. Тож на одну сцену цього вечора вийшли діти з музичних шкіл області, студенти музичного училища та його випускники, серед яких відомо в Україні тріо Купава. Ця традиція існує 5-й рік. Ми проводимо їх на базі Харківського музичного училища імені Бориса Миколаївича Лятошинського. Я дуже вдячна своїй адміністрації, директору Єфременко Олені Олексіївні, яка нам допомагає, пропагандує і дає можливість організувати ці заходи. Бандура в наші часи далеко не тільки акомпануючий інструмент, і різні грані її звучання оцінили присутні в залі. Оскільки під час вечору прозвучала не лише класика, твори Качині Вівальді і українська народна музика, а й сучасні, зокрема, джазові хіти.